він повністю складається з вуглеволокна, в першу чергу для того, щоб бути непомітним для радарів ворога. Більша частина запчастин на цьому дроні будуть зроблені або з пластику, надрукованого на 3D-принтерах, або з вуглеволокна. Фактично, залізними частинами в нього будуть лише батареї, мотори та інше обладнання, про яке зараз поки ми не можемо говорити. Волонтер громадської організації «Українська військова робототехніка» показує перші деталі майбутнього дрону «Інквізитор». Цей проєкт проваджують волонтери, інженери та військовослужбовці. Волонтери збирають гроші, військові збиратимуть безпілотний літальний апарат. Повністю розробка, в тому числі програмного забезпечення, знаходиться на плечах аеророзвідки 56-ї окремої механізованої Маріупольської бригади. Такий вигляд матиме майбутній дрон. Літатиме він зі швидкістю 100 кілометрів на годину. Бойовий радіус до 50 кілометрів. Зможе працювати на відстані до 25 кілометрів від оператора. Оскільки він має специфічну конструкцію з вуглеволокна, він буде малопомітний для засобів РЕБ, тому його буде дуже важко виявити та збити. Оскільки він матиме дуже потужні мотори, він зможе підіймати до 2 мін 82-го калібру, або 8 ВОГ-17, або 3 гранат РКГ-3. Також окремою деталлю, яка повністю розроблена нашими військовими, буде 32-кратна камера, яка зможе виявляти позиції ворога з відстані у 5 кілометрів. Цей перший дрон після зборки найближчим часом відправиться на фронт. Далі, каже Сергій, волонтери планують купити 3D-принтер, самотужки, виготовляти деталі та запустити серійне виробництво дронів. Гроші волонтери збирають самі через соцмережі. До повної суми потрібно зібрати ще 11,5 тисяч доларів. Анастасія Галасюк, Артем Степанов, Суспільне новини, Донбас.